Новозеланському краї щерчи евакуація. До околиць населеного пункту підступає вогонь. Рятувальники вивезли кількадесят жителів. У регіоні палає ліс, у небо здіймаються густий дим. Мер оголосив у місті надзвичайний стан. Пожежа зайнялася в понеділок, її спершу гасили з землі, потім долучилися вертольоти. Одна машина розбилася, загинув пілот. Приборкати вогонь не вдається через вітряну і суху погоду. Ми не спали всю ніч, відколи нас вивезли. Ми уважно стежимо за тим, що відбувається. Дуже хочемо повернутися додому. Мої сусіди вкрай нажахані. Навколо їхнього будинку тільки ліс та суха трава, а полум'я не вгамовується. У нас досить ресурсів, щоб загасити вогонь, але це ліс, а отже нам треба більше часу.